глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопіль – третє місто, в якому представники Всесвітньої організації охорони здоров'я вчать робити дослідження на COVID-19 методом ПЛР. Як у школах годують дітей під час карантину? Чи дотримуються школярі дистанції під час обіду? Та як змінилися правила на кухні? Близько 200 тернополян приїхали під Верховну Раду. Вимагали розглянути законопроєкти про доступне розмитнення авто на іноземній реєстрації. У Тернополі представники Всесвітньої організації охорони здоров'я вчать робити тести на коронавірус місцевих вірусологів і медпрацівників. Дослідження роблять методом полімеразно-ланцюгової реакції. Це дає змогу виявити хворобу в перші дні інфікування. Тренінг відбувається в обласному лабораторному центрі і в два етапи. Перший – теорія, а під час другого цю інформацію відпрацьовують на практиці. Як це відбувається, Анастасія Чичко бачила. Практичні заняття проводять у вірусологічній лабораторії. Тут учасники тренінгу відпрацьовують один із етапів тестування методом ПЛР – це підготовка масків для дослідження. Для цього використовують шафу біологічної безпеки. Вони захищають від маленьких часточок інфекційних агентів, які можуть утворюватись під час того, як люди розкапують чи виконують інші маніпуляції для тестування. Тому вони обов'язково необхідні для того, щоб людям, які працюють в лабораторії, було безпечно працювати. Як правильно робити ПЛР-дослідження, учасникам тренінгу розповідає вірусологиня Національної медакадемії післядипломної освіти Світлана Степанюк. Для того, щоб ми виявили вірус у людини, яка хвора, нам потрібно із клінічного зразка, це ротоглоткові і носоглоткові змиви, або, як ми називаємо, мазочки, нам потрібно з цього клінічного зразка виділити чисту РНК вірусу. Першою виконує завдання працівниця обласного лабораторного центру Наталія Маслюк. Жінка каже, дослідження на коронавірус методом ПЛР робить вперше. Я працювала в бак-лабораторії, тести на коронавірус не робили. Тобто, дякуючи цьому, що організували це навчання, нас перекваліфіковують, тому що дуже великий об'єм матеріалів, дуже велика кількість зразків і потрібен штат. Загалом участь у тренінгу беруть 24 людини. Після цього навчання вони зможуть тестувати людей на коронавірус, розповіла виконувачка обов'язків директорки обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. Це не тільки вірусологи, це лікарі особливо небезпечних інфекцій, лікарі, бактеріологи, мікробіологи і просто біологи, які підвищать свій рівень кваліфікації і зможуть працювати саме в лабораторії, вірусологічних лабораторіях, тому що наближається осінь, наближається сезонний грип, сезонні вірусні захворювання, і ситуація, звичайно, буде ускладнюватися. І, звичайно, для того, щоб мати більше потужності, дати можливість людям десь відпочити і зробити можливість працювати позмінно, ми готуємо собі кадри. Такі офлайн-навчання по Україні організовують вперше, розповів координатор тренінгу Артем Скрипник. Каже, Тернопіль – третє місто, куди приїхали. Ми отримали запит, офіційний запит з Міністерства охорони здоров'я підтримати національну лабораторну систему в Україні. Фокус сьогодні є, звичайно, на ковід. Для того, щоб підвищити якість і достовірність результатів, для того, щоб навчити найкращим практикам мікробіологічним і молекулярної діагностики фахівців з лабораторії. Артем Скрипник каже, такі тренінги планують провести ще у 20 регіонах України. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Наступне місто, де відбудеться такий тренінг – Івано-Франківськ, каже Артем Скрипник. За його словами, з навчаннями вже побували в Сєвєродонецьку та Маріуполі. Всесвітня організація охорони здоров'я – спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Її працівники займаються питаннями охорони здоров'я у 194 країнах, зокрема і в Україні. Нагадаю, обласний лабораторний центр – єдиний в області, увійшов до переліку сертифікованих лабораторій України, де можуть робити тести методом ПЛР. За словами виконувачки обов'язків директорки лабораторного центру Оксани Чайчук, на сьогодні дослідження на коронавірус роблять 10 вірусологів. За добу, каже Оксана Чайчук, опрацьовують близько 1000 зразків. Найбільша кількість тестів, яку робили за добу – 1313, розповіла Оксана Чайчук.
Четверо жителів Тернопільщини померли через ускладнення від коронавірусу. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, це найбільша кількість летальних випадків з початку серпня. Із чотирьох померлих чоловік 71 року, віком 71 рік, жінка віком 79 років, це мешканці Тернополя, у яких окрім ковіду була супутня серцево-судинна патологія. І, на жаль, також померла жінка віком 85 років в Бережанському районі. Супутньою патологією був цукровий діабет, а так само їй був встановлений кардіостимулятор, тобто жінка теж мала проблеми з серцево-судинною патологією. І жінка 86 років в місті Кременець, і знов-таки проблеми з серцево-судинною патологією. За словами Володимира Паничева, деякі райони Тернопільщини вже перевищують показники захворювань помаранчевої карантинної зони. Наші обрахунки показників, які використовуються для оцінки підситуації Кабміном, говорять про те, що 9 адміністративних територій станом на сьогодні у нас в області перевищують показники помаранчевої зони, і є ризик того, що якщо завтра чи післязавтра буде переглядатися зонування, ми не виключаємо, що 9 суб'єктів наших опиняться в гарячій червоній зоні. Це може торкнутися Тернополя. Зберігається ситуація червоної зони Чорткові, Чортківської, може і Чортківський район приєднаний бути. Зберігається подібна ситуація у Бережанах та в Бережанському районі. Окрім того, зростає захворюваність в Борщівському, Гусятинському районах, в Теребовлянському районі. Загалом, як розповів епідеміолог, за добу на Тернопільщині COVID-19 підтвердили в 200 людей. Найбільше захворіли в Чортківському районі – 38 та в Тернополі – 34, найменше в Кременецькому та Лановецькому районах – по одній людині. В Україні за добу найбільша від початку пандемії кількість нових хворих і померлих. Як розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов, вчора COVID-19 підтвердили у 2495 людей. До лікарень госпіталізували понад 400 пацієнтів, а 51 людина померла. Загалом від початку спалаху маємо понад 125 тисяч випадків коронавірусу. Майже половина пацієнтів вже одужали, 2656 померли, розповів Максим Степанов. У школах Тернополя мали зробити розмітки дистанції, а діти мають харчуватися позмінно. Таке розпорядження дали сьогодні на засіданні міського штабу боротьби з коронавірусом, розповіла начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Як у школах годують дітей під час карантину, чи дотримуються школярі дистанції під час обіду, та як змінилися правила на кухні? Моя колега Діана Ярошенко побувала в 5-й та 6-й школах Тернополя. Що побачила, дивіться. Треба зараз одягати маску, треба дезінфікувати руки і не кашляти на якісь людей. Я ці вимоги не дуже люблю. Маску носити іноді можна задихнутися, якщо чесно, в ній. І плюс до того, мені не дуже сильно подобається карантин, але мені подобався тим, що цілих 6 місяців ми могли собі спокійно сидіти. А так до обіду готуються учні 3-го Б класу. Так, а тепер заходимо. Зараз у їдальні обідають учні 3-го А та 3-го Б класів. Загалом це близько 30 дітей. Столики для них пронумерували, розповіла працівниця їдальні Олександра Смарачинська. Перед початком роботи все продезінфікували повністю. Дітки приходять, всі згруповані, вчителі слідкують в масочках. Ми постійно в маски, рукавиці, дезінфектор у нас є. Після кожної зміни столи протираються, підлога миється. Заступниця директора 5-ї школи Ольга Шмир каже, у їхньому закладі діти харчуються позмінно.
Після другого року, 10-10, нас харчуються дітки перших, других та четвертих класів. Вони мають кожен свої столики, вони знають номер столика, відповідно, на кожному столику накрито по 4, на 4, на четверо дітей, діточок, відповідно, вони так і харчуються. Вже на другій великій перерві, це в 11.05 і 11.10, харчуються інші дітки. Це вже 5 класи, середня школа і, відповідно, старша школа. Друга зміна, у нас теж також є дітки, вони харчуються вже от в 14.10, це дітки третіх класів. І о 15.05 – це паралель шостих класів. А це шоста школа Тернополя. Директор Олександр Остапчук показує їдальню. Приміщення не є великим, але коли звичайний період у нас освітнього процесу, то за столами сидить може і троє, шестеро мається на увазі дітей. Зараз тут по четверо дітей, які будуть сидіти і сидять зараз, оскільки півкласу тільки знаходиться, то це дотриматися цього досить просто. Бо якби була вся школа на навчанні, то нашої їдальні, звичайно, було б замало. Діти в нас тут заходять. Тут дотримуються дистанції, от сюди вони йдуть, тут будуть їсти, і сюди вони виходять. Вчителі стоять, говорять на дистанцію, якщо щось, то ми їм ну, допомагаємо, підказуємо дітям, що має бути дистанція. Все набагато легше, ніж здавалося. Дотримуватися правил зовсім не складно. Все, що нас вимагають, це просто дотримуватися безпечної дистанції, дотримуватися маскового режиму, ну і слідкувати за своєю гігієною, користуватися антисептиками. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами начальниці міського управління освіти Ольги Похиляк, у всіх 44 школах Тернополя дотримуються нових карантинних вимог. На дорозі в центрі Тернополя працівники Тернопільводоканалу вирізали асфальт, щоб відремонтувати водопровідну трубу. Її прорвало сьогодні зранку. Працювали 5 годин, розповів майстер Тернопільводоканалу Володимир Ренецький. З його словами, чавунна труба на глибині близько 2 метрів. На даному дільниці стався непередбачуваний прорив на водопровідній лінії діаметром де 200 мм, перелом труби чугунної. Зараз в даний час працює аварійна бригада по ліквідації пошкодження. Будемо ставити ремонтний хомун, бачите, запускаємо воду лінії. Ми працюємо з 8 години ранку, а стався прорив десь приблизно 7 годині ранку. Нам повідомила дежурна служба, а дежурну службу повідомили мешканці Тернополя. Вибивала вода з-під асфальту, наверх вийшла вода, тому що труба трісла, вона під тиском і вода вибиває наверх. Це чугунні труби, вони мають свою специфіку. Під час ремонту в будинках на вулицях Князя Острозького 2, Руській 19, 23 та бульварі Шевченка 24 не було води, розповіла речниця Тернопільводоканалу Наталія Федорців. Рух транспорту на вулиці Руській не перекривали, каже радник міського голови Тернополя Антон Марчевський. Рух на вулиці Руській, на щастя, не перекривали, оскільки працівники водоканалу якраз знайшли місце аварійної ситуації в лівій ділянці смуги, на лівій смуги, якщо їхати в напрямку житлового масиву «Дружба». Відповідно, рух відбувається по правій смузі, як ми бачимо, і тролейбуси, і автобуси проїжджають дану ділянку. За словами речниці Тернопільводоканалу Наталії Федорців, трубу відремонтували близько 13-ї години. Тоді ж відновили водопостачання. 200 тернополян на машинах з євро-номерами мітингували біля Верховної Ради. Вони вимагали розглянути законопроєкти про доступне розмитнення авто на іноземній реєстрації, розповів керівник обласного осередку громадської організації «Автоєвросила» Ігор Красновський. Загалом в акції участь взяли близько 1500 водіїв. Під Радою вони почали збиратися 6-ї ранку. Колона машин простягнулася на кількасот метрів. Біля парламенту керівники громадської організації «Автоєвросила» встановили сцену. За словами її керівника Олега Ярошевича, якщо Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики не розгляне відповідні законопроєкти, водії перекриють дороги.
Це ті закони, які направлені на лібералізацію автомобільного ринку. Вони скасовують акциз, весь акциз, тому що ми вважаємо, і ми довели це різними, скажімо так, документами Європейського Союзу, там, де ми говоримо про те, що автомобілі, особливо вживані, не є підакцизним товаром. Це є штучна, придумана автоолігархами норма, яка сьогодні просто, ну, скажімо так, дискредитує взагалі європейський ринок або ринок автомобілів. Законопроєкти потребують додаткового обговорення, розповів Суспільному голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Каже, для цього у комітеті створили робочу групу. Вік транспортного засобу пропонується збільшити, за який сплачується податок, з 5 років до 8 років. Тобто це значне збільшення бази оподаткування. Це перший недолік є. Другим недоліком є те, що фактично скасовуються стандарти екологічної безпеки щодо автомобілів. І це погано для нашого навколишнього середовища, це правда. І третє – мінус 8 мільярдів до бюджету. Закон про розмитнення авто з іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за даними митників, на території України було понад 600 тисяч таких машин. Перехід на українські номери власникам нерозмитнених автомобілів обходиться від 1000 до 1500 євро. З 24 травня ті, хто вчасно нерозмитним ввезене авто, мали би сплатити штраф 170 тисяч гривень. Потім парламент відтермінував початок застосування штрафів на 3 місяці. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30.